211 окремий спеціальний батальйон Збройних сил України відзначив річницю з дня створення, який був сформований виключно з мешканців Сумської області. Командиром був призначений голова спілки ветеранів АТО області Володимир Лаврик. Після бойового злагодження батальйон виконував бойові завдання в Донецькій області. Хлопці пройшли найгарячіші міста Донецької області, і останнім нашим пунктом, де ми виконували завдання, було місто Бахмут. Хлопці з честю виконали завдання, вийшли на відновлення. На даний момент тренуємося, готуємося, доукомплектовуємося, матеріальні ресурси свої відновлюємо, ну і плануємо далі виконувати бойові завдання. Що стосується самого батальйону, то ще раз кажу, це батальйон повністю сумський, це Сумська область. За зразкову військову дисципліну, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди першої річниці з дня створення офіцери та солдати батальйону отримали відзнаки від військового командування, керівників області і міст. Один рік з дня формування – це нібито і невеликий термін існування частини. Але під час війни за цей термін, тобто один рік, ви вже в першу чергу довели всім, і самим себе, і керівництву, і ворогу, що ви відбулися як військова частина, як батальйон. Ви виконали завдання, яке для вас було визначено, і ви виконували завдання чітко, мужньо і з гідністю. Ніхто не давав розпорядження создавати батальйон. Народ сам взявся, тому що шок був. Ми ніколи не очікували, що ворог вторгнеться до нас на Сумщину. Народ взявся за оружие і захищав свою державу. І дійсно герої остались. Для мене приклад нашого легендарного комбату Вови Лаврика завжди буде і є прикладом по життю. Тому що ви знаєте, що ця людина почала воювати в 2014 році і віддала державі борг уже давним-давно. Маючи трьох неповнолітніх дітей, вона могла не воювати, не брати до рук зброю. Як, на жаль, багато українців це роблять. Але саме він, ви знаєте, не тільки взяв зброю до рук з початку війни, а зорганізував та систематизував людей навколо себе. Рік назад, коли формувався цей батальйон, я пам'ятаю, ми зустрічалися влітку в одному із населених пунктів Конотопського району. І дійсно за цей час ви виросли реально до боєздатної одиниці, яка вже показала себе як справжні хоробрі воїни, які захищають, боронять нашу землю. Це не красиві слова, а це так і є. І дійсно, велике-велике спасибі, шана і подяка вам, хлопці, за це. Мужні воїни, не вагаючись, пішли на захист нашої країни і майже півроку були під Бахмутом. Були в самому пеклі цієї найкривавішої війни 21-го століття. Ви втрачали своїх побратимів. Дякую вам за все, за те, що ви вже зробили. За те, що ви продовжуєте робити для нашої перемоги. Бажаю вам якнайшвидше повернутися до своїх родин і мирного життя. Командиру батальйону Володимиру Лаврику нардепи вручили подяку від голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Відзначили особовий склад і зазначили Сумський батальйон – честь і гордість Збройних сил України. Це не тільки річниця створення 211-го нашого Сумського батальйону, це новітня історія вільної України, яка писалася долями сумчан, які з першого дня повномасштабного вторгнення взялися зі зброєю, захищали свою рідну землю, захищали Сумщину. За цей рік було багато зроблено. Ми бачили, що зруйнували міф про другу армію світу, зруйнували плани рашистів на вільну прогулянку по Сумщині. За цей рік наш сумський Добробат став потужним військовим підрозділом, який поважають
Збройні Сили України. Сьогодні приїхали не вітати, а подякувати хлопцям за те, що вони несли службу. І ми всі знаємо, яка вона була важка в їх випадку. Це більш майже 6 місяців постійної дислокації в Донецькій області. Особисто бачив, наскільки це важко, тому вдячний низький уклін всім нашим героям, сумчанам, які захищають і продовжують захищати нашу країну. Сумчани воюватимуть до повної перемоги за країну, за людей, за волю, честь і гідність української нації.